перекладі з німецької мюслі дослівно означає пюре. Багато хто помилково думає, що мюслі – це звичайні злаки з додаванням цукатів. Це не так. Мюсли – это обработанные зерновые, чаще всего это не цельные злаки. Они содержат также сухофрукты, они могут содержать небольшое количество орехов, а также меда. Користь мюслів заснована на тому, що злаки містять велику кількість амінокислот, мінеральних речовин та вітамінів. Якщо врахувати, що мюслі ми не варимо, то вітаміни не встигають зникати. Якщо говорити о здорових людях, то, звісно ж, мюслі – це продукт, вполне рекомендуємий в даному випадку. Проте цей продукт досить калорійний, приблизно 350-450 кілокалорій на 100 грамів. У самої крупи вже достатньо висока калорійність. Второй момент, что сами по себе фрукты, которые туда попадают, непонятного происхождения. То есть, если вы видите, что это цельные фрукты, то есть это изюм, курага, папайя, то, конечно же, это здорово. Если же вы видите, что это некие цукаты непонятного происхождения, то, скорее всего, это вообще никакого отношения к здоровому питанию иметь не может. Мюсли может відрізнятися за наявністю консервантів і заступанням термічної обробки. Злакові обсмажені в олії або цукрові. В цукровому сиропі мають найвищу ступінь калорійності. А якщо для обсмажування використовувалася неякісна олія, то в продукті можуть виявитися канцерогени. Безпечніше вибирати злакові, оброблені інфрачервоними променями. Ця технологія дозволяє зберегти корисні речовини. Дізнатися про правильні пластівці можна по таблиці харчової цінності. Жирів повинно бути не більше 5 грамів на 100 грамів продукту. Якісні мюслі можуть зберігатися до 6 місяців. Якщо виробник обіцяє більше, перед вами ласощі, щедро присмачені консервантами. Знайте, тропічні фрукти перед транспортуванням часто обробляють шкідливим сірчастим ангідридом. Тому краще віддати перевагу чорносливу, родзинкам або вишні.